Ми знаходимося біля Харківського єпархіального управління Української православної церкви Київського патріархату. Саме тут жорстоко побили одного з священників. Ігумен Даниїл заходив до приміщення і серед білого дня зустрівся з нападниками. Вони гроші та документи не забрали, а лише побили чоловіка та залишили непритомним. Про побиття Ігумена Даниїла повідомив єпископ Української православної церкви Ілля Зеленський. Він зазначив, що нападників було троє. Напад мав на меті залякування, тому як нічого з речей не було взято, і при побитті нападники вигукували погрози на адресу церкви Київського патріархату та отця Даниїла. Раніше на адресу отця Даниїла вже надходили погрози, неодноразово зривалися оголошення про богослужіння в єпархіальному управлінні. Відбувалися акти хуліганства і вандалізму. Єпископ також звертає увагу на те, що це вже не перший напад на його Даниїла. Місяць тому священослужителю погрожували, надсилали анонімні повідомлення. Справжнє ім'я постраждалого Сергій Лисовина. Сусіди розповідають у цьому будинку. Мешкає чоловік близько 10 років і вже заробив собі поганий авторитет. Про це свідчать написи на паркані. Это он у одного товарища взял мясорубку, вот это яблоки перекручивать и не отдал ему. Это Петро его звать. И вот это он его там разрисовал, вот он взял вот покрасил это самое. Он, он такой гордый какой-то, знаете, он по был. Был? Да. А сейчас его там, я не знаю, что-то его поперли. Там. Рік тому ігумен Даниїл збирався із свого дому зробити церкву. Про те, чи коштів забракло, чи ніхто ідею не підтримав, не зрозуміло, каже сусід. Наразі ж у будинку на вулиці Білінського 20, організували єпархіальне управління, де Сергій Лосовина працює секретарем. Не місце я тут три роки живу. Ну я такого слухав, що там церкву будувати, і так його не достроїли. У поліції проводять оперативно-розшукові заходи для встановлення особи зловмисників. Інформація про подію була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 хуліганство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. Ігумен Даниїл перебуває у лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Кілька годин після нападу чоловік не міг прийти до тями, але наразі почувається краще, кажуть медики. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутян. Медіагрупа Об'єктив.